Повага до цього колектива. Не вийшло про ті проблеми, чого чого. Люди приїхали чорті звідки, давайте відверто казати. Вони хотіли сказати своє вагоме слово. Чому їх оці негідники, вибачте, втекли і тепер не чіти слухають? Я можу відповісти? Он, сейчас, ну, дайте, я так знаю, що вони гідники, вибачте, так. Сейчас Юрий скаже. Олег Леонидович, єдиного вистачило, так скажемо, мужності і мужського достоинства. В принципі, люди ще задавали в затилок питання. Це по-перше. По-друге, я заступник голови громадської ради при Полтавській обласній державній адміністрації. І коли тут піднімалося питання, хто має право представляти громаду, чи хто не має права представляти громаду, хочу сказати, що я уважно проаналізував і зробив певні висновки. Це, так скажемо, три коротких тезиси. Зараз до них повернуся. Але, по-перше, це досить недемократично казати, що пан Цікало, Ковальчук, Лещенко або ще хто-небудь, які сюди прийшли від громадських організацій, не мають права представляти громадські організації. Хтось є лідером громадського об'єднання, хтось балотувався неодноразово, як пан Ковальчук, на виборах міського голови, Верховної Ради України. І є певні моменти, коли люди віддавали голоси. І тоді людина має право представляти територіальну громаду в державних установах і не тільки. З приводу висновків сьогоднішнього заходу. По-перше, щодо першого доповідача, в мене склалося таке враження, що суть даного заходу було показати всі недоліки і просто не дати людині нормально виступити. Це перший момент. Суть другого доповідача. Потрібно було мовчати і показати, що за досить короткий період часу суперменеджер провів висококласну роботу і проаналізував повністю діяльність цього підприємства і знає, як його оптимізувати, щоб звести все до однієї основи. А я вам скажу, як юрист, що рейдерські захоплення легше всього провести, або певні маніпуляції, якщо все зосереджено в центрі. Якщо ми йдемо до децентралізації, так давайте йти до децентралізації. А якщо все зосереджено в центрі, і ще людина має право підпису, і ще будуть внесені зміни в установчі документи, тобто в статут, і буде змінений підписант і в контролюючих органах банку, тобто це дає змогу без болезненно і досить швидко провести будь-які операції, кому це буде необхідно. Це раз. Друге, тут зібралося, наскільки мені відомо, представників трудового колективу більше, ніж представників громадськості. Наскільки я розумію, з області. І в даному випадку ніхто з другого, третього доповідача, четвертого не відповів на жодні питання. Так от я вважаю, що трудовий колектив, як мене того, що запитував, має повне моральне право зараз записатися на прийом, або зайти на прийом до тих посадових осіб, які сьогодні сиділи в президії, і спитати, чому вони захотіли виступити тільки другого доповідача, а не в такому тоні. І не захотіли дізнатися думку трудового колективу. Дякую. Теренко, я координатор громадської ради при Полтавській області і працюю сільським головою Рунівщина Полтавська. Я далекий від цих ситуацій, але я зрозумів одне, що ви своїми аплодисментами вже виказали свою точку зору, свою позицію. І якщо ви так дружно будете стояти і далі, то все буде підпорядковано вам, вашому непоганому трудовому колективу.